період загострення вірусних захворювань дуже важливий стан нашої імунної системи. Адже саме від імунітету залежить, як буде протікати захворювання і чи захворіє людина взагалі. Але в будь-якому разі після перенесеного захворювання кожна людина потребує реабілітації. Реабілітацію потрібно проходити у спеціалізованих закладах, тому що тільки там зможуть вам надати якісну та вчасну медичну та психологічну підтримку. Чому саме санаторій Боржава? Санаторій займається лікуванням та профілактикою різних захворювань, зміцненням імунітету та лікування і реабілітацією після перенесених захворювань, у тому числі і ковідних. Ми володіємо природніми, мінеральними та термальними водами, на основі яких розроблено комплекс різноманітних процедур. Це термальний басейн, мінеральний басейн, інгаляції на основі мінеральних вод, фіз-процедури, масажі, грязь лікування та багато іншого. Пройшовши курс лікування в нашому санаторії, зменшуються процеси запалення, відбувається детоксикація організму, а це все приводить до відновлення та швидкої реабілітації людини. Отож, дбайте про своє здоров'я, приїжджайте в санаторій Боржава, зміцнюйте свій імунітет, і вам не доведеться стояти в клінічних чергах і протягом життя щоденно вживати